shouldn't be here, shouldn't be somewhere, you know, in a school or somewhere. Такі хлопці, як ти, ну, по ідеї, не повинні бути тут, не повинні ризикувати своїм життям, вони повинні бути в іншому місці, десь там, не знаю, в інституті, в академії. But instead you are here defending your country. Але ти стоїш тут і захищаєш свою країну. That's coming from your heart. Це ідея від твого серця. And I believe that a strong nation needs a strong army. І я впевнений, сильна нація потребує сильну армію. Strong NCOs and strong soldiers. Сильних сержантів і сильних солдатів. And you are a strong soldier. А ти є сильний солдат. I hope this position will be over soon for you. Say again. I hope the war will be over soon for you. Він дуже має, він має велику надію, що скоро війна закінчиться. And you can go back and live your normal life. І ти повернешся до нормального життя. But never forget that friendship that you build up here. Але ніколи не забувай ту тих побратимів і друзів, яких ти набув тут. Because that's gonna help you throughout your life. Тому що вони будуть робити тебе щасливим і всю решту твого життя. Отак. This is the coin of mine. Це його коїн, головного сержанта Збройних сил. This is my name in there, my signature. Це його ім'я та його підпис, це іменний коїн. And this is the symbol for the Hungarian NCO. А це символ сержантського корпусу Збройних сил Угорщини. Exactly. So we're saying that like... Ні, ти повинен йому пожати руку, жми руку, і під час цього передається коїн. Тепер проворачуй руку вниз і кажи thank you very much. Congratulations. Thank you very much. Congratulations. Вітаємо.